У Тростянці рятувальники за допомогою мотузки витягли з річки Боромля тіла двох загиблих людей. Це сталося 1 березня. На водоймах склалась край небезпечна ситуація. Льодове покриття там, де воно ще залишилось, значно втратило міцність, стало тонше та більш ламким. З'явились численні промоїни. Для запобігання нещасних випадків проявіть здоровий глузд та утримайтесь від виходів на лід, оскільки кожен крок по тонкій кризі може стати останнім.